хоче. Як каже мій чоловік, не забудьте роззутися. Оце ми все повигортали, винесли. Тут отако було. Оце всього ми цей. А це все, що в мене сталося, виходить, з мого всього майна. Ну, це була моя спальня з чоловіком. Тут сина була кімната, тут доньки була цей. Ні, 3 місяці ми жили в окупації тут, виїхали 6 червня. Вже виїхали, коли нам тут було, ходили тут під снарядами, під обстрілами. Ми, коли до нас зайшли буряти, вони вже почали прям жорстко ходити по хатам, де люди. Ті, що в нас були ДНРовці, то вони, виходить, були, заходили в ті хати, які люди раніше побросали, вони забирали там техніку, їздили на їхні техніки, ходили в них, просилися. Нас уже з 13 травня нас уже ніхто не випускав, навіть на Зеленодольськ, то їздили ми по продукти. Я їздила, брала у людей, тут пенсіонерів багато, вони давали мені списочки, які потрібно лікарства, то привозила людям безкоштовно ліки, а яких не було у них наявності, то я людям купляла за їхній кошт. Ну, так от, що могла, на велосипедах возили, привозили, спасали тих людей. 3 дні ми готувалися, як би сказати, на те, що я вже людей всіх підготовила. Ми забрали з собою оцих, які люди не лежачі були, не ходячі, везли на тачках. Оце 17 кілометрів через дамбу, оце ми отак от виходили, один одного підтримували. Хто на велосипедах, хто зміг на мопедах виїхати. 7 вересня ми приїхали сюди. Ми не думали, що може з хата згоріти дотла. І все те, що було. У мене був ремонт. Я зробили в 17-му році тільки повністю капітальний ремонт, євроремонт. Ми все з чоловіком своїми руками робили. Все обдирали до кам'я і все шпаклювали, все робили. Я собі приготувалася до, як би сказати, до старості. Я ще вроді не пенсіонер, але вже і не молода, блін. І вже думаю, все, вже нам нічого не треба. Ми все у нас техніка вся нова була, мебель ми всю нову. Ну, як би сказати, вже приготувалася до старості. Жити, що вже можна робити, у нас своя земля, ми одноосібники, і вже можна щось дітям допомагати, щоб діти могли десь жилье собі приобрести. 50, до 50 хат було. Ще 6 залишилося. Хоча їх треба відновлювати, тому що взагалі розбиті, на села немає. У нас тільки почалося, рядом село було. Вони зайшли, до нас тут прийшли, ДРГ прийшло, приїхало, подивилося. Навіть утром зайшли наші з того дня і почалося туди, сюди, а потім що? Що потім? Нам сказали на 3 дні уїжджайте, тому що і гради, і урагани, і бачили, ось і накривали фосфорні ось рядом. Ми вночі встали жінку в підвал ховатися. Дивимося, красота. Уїхали на 3 дні і оказалося 1,5 роки. Не пускали, потім проїхали, проскочили, подивилися. Те, що тут? Оце ж тут взагалі нічого не було. Розваля і то, і не села, нічого. Прийшли. І ми й досі мусор той не всі розваля не вивезли. Ну, що? Ще молоді, треба здаватися, не хочемо. Треба потихонечку. Люди б зараз би всі прийшли. Ну нема де. Ну що це вціліло, то я бачу ділаю. Ну, от ви бачите, що село зараз можете приїхати, подивитися, тому що треба їх. Воно згоріло, воно розбите, воно не встановлюється. Його треба тільки вигортати і по-новому з нуля. А зараз знову хату построїться. Якщо мільйон чи обійдеться, то було село маленьке, красиве, зелене. А зараз. Спочатку зайшли, там БТР стояв і по стінці, як шмальну по цій хаті, то на слідуючий день одразу і вийшли. А десь через пару днів їх от сюди і вигнали. Сусід прислав відео, що нема хати, розвалили її. Це десь весною було, прошлою весною вже тут хати не було. А ні, ну як же ж, ніхто її відновлювати не буде. Ну як ти його ж відновлювати? Скільки це треба сюди грошей вкатати? Це ті грошей не хватить, що дадуть. На мільйон-два, щоб
отстроить щось. Хто тобі таких денег дасть? Так. По її відновленню там сертифікати дають на комісія обстежує, оцінює, скільки воно грошей ви стоїте і все. То есть повертатися не плануєте? Я вже живу в другому селі. Вже там хату купив собі, та й живу.